Кубок світу з лижного фрістайлу відбудеться на Івано-Франківщині. Наприкінці тижня до туристично-гірськолижного комплексу прибудуть делегації з 10 країн світу. Це, зокрема, спортсмени США, Канади, Австралії, Китаю, Японії та Казахстану. Прикарпатці матимуть змогу вболівати і за своїх, адже у складі збірної України троє івано-франківців. Це Надія Діденко, Надія Мохнацька та Сергій Лисянський. Для вболівальників лижного видовища обладнають понад 1000 глядацьких місць. Також буде пряма трансляція Кубку світу з фрістайлу. Географія держав, величезних держав з величезними спортивними світовими досягненнями і участь їх у цьому Кубку світу говорить, по-перше, про інтерес, про довіру до держави, про довіру до організаторів цих змагань. Наразі на території гірськолижного комплексу вже зводять спеціальний трамплін для стрибків на лижах. Його параметри відповідають усім стандартам Міжнародної федерації зимових видів спорту. Ми вже проводили декілька нарад. До нас приїжджав представник Швейцарії від Міжнародної федерації ФІС, який подивився місце, де буде розташований трамплін, де буде місце розміщення спортсменів, які прибудуть, де буде місце харчування їх. Одобрили, дали добро. Представники обласної влади та галузевого управління переконані, спортивні заходи такого масштабу формують позитивний імідж Прикарпаття та України в цілому на міжнародному рівні. Відтак, це ще один крок до того, аби у подальшому отримати право на проведення зимової олімпіади 2022 на Прикарпатті. Іларіон Іваненко, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.